Цього року музей отримав колекцію лемківського жіночого одягу. Це 126 експонатів, розповіла керівниця музею Віра Дудар. Цей одяг та прикраси з Америки передав етнограф Вільям Джула. В руках я маю от власне репліку чудесного витвору мистецтва, котрі носили лемки на середній Лемківщині, центральна Лемківщина, і називалася вона пацюрки. Віра Дудар розповідає, лемківські жіночі костюми відрізнялися від інших стилем та вишивкою. Надзвичайно дрібна вишивка, надзвичайно цікавий орнамент і цікавий взагалі самі схеми і сама методика вишивання, бо вони не просто вишиті, вони рямувалися, тобто вони складалися в такі складочки, а тоді вишивалися по тих складочках. Подекуди лемківська майстриня двома-трьома голками вишивала. Я хочу зазначити, що лемківський стрій, він взагалі надзвичайно естетично правильно оформлений. Бо коли йде акцент на багатий горсет, то вже рукави доповнюють лише. Ініціатор створення музею – священник Української греко-католицької церкви Анатолій Дуда. Чоловік родом з лемківського міста Криниця, що на території сучасної Польщі, розповів, як створювали музей. Я як душпастир для лемків в Україні, їздити по різних містах, селах, бувати в різних куточках. І коли приїхав до Мію, і так собі задумав, ми повмираємо, по собі треба щось зіставити, а найкраще буде, коли ми зробимо музей. Спочатку нам дали ту дві кімнати в музею і річ, і ще одне. Якби ми тепер починали збирати річ до музею, ми б їх не назбирали, бо вже би було все понищено. Анатолій Дуда показує фото, відзняті під час депортації лемків, які зберігаються в музеї. Під час депортації видиме, як виганяють людей, як дають до товарняків в таких нещасних вагонах і разом. І люди, і худобина, і вшитко, що могли з особом взяти. А найвекший крик душі, що діточки, мало діти з родичами, мусили перебувати разом. І видимо на тих знимках, як тут є і сльози, плач. А найбільше серед експонатів – макетів лемківських церков. Під час виселення з Криниці лемки рятували церковні речі, розповідає Анатолій Дуда. У Монастириська передали понад 50 таких речей. Деякі з них тепер зберігаються у місцевій церкві. Зокрема, це Євангеліє, яке отець читає під час відправи на Кермиш – лемківський праздник. Також церковні павуки та скульптури ангелів на царських воротах. Соломія Струс, Ірина Мургун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.